Харківщина в лідерах серед крадіжок авто. За 11 місяців цього року зловмисники поцупили там майже сотню автомобілів. Повернути власникам поліція змогла лише кожну другу машину. Викрадачі працюють як у спальних районах, де мінімум відеокамер, так і на паркінгах та стоянках торгівельних центрів. Діють хутко і здатні зламати найсучасніший захист. Як вберегти машину від викрадачів, Тетяна Дуцяк дізналася в автоекспертів. Тієї ночі Євген Зуб міцно спав, коли на його телефон надійшла тривога. Дзвонить мені машина. Я знімаю трубку, вона мені говорить, що відкрилась передня ліва і задня ліва двері. На вулиці темно, що відбувається, не розібрати. Євген дистанційно запустив двигун, щоб в авто загорілося світло. Саме це, переконаний, і налякало викрадачів. Відкрили машину простою отмичкою, яка стоїть $100, і, в принципі, будь-який автомобіль можна відкрити. Ну, от угнати – це вже другий варіант. Врятувала його авто надійна охорона, впевнений блогер. Та насправді, чим дужче вдосконалюються системи захисту, тим більш професійними стають викрадачі. Паркінги, стоянки поблизу торговельних центрів, кінотеатрів стають дедалі популярнішими серед викрадачів. Людина розслаблена, але хто додумається викрасти авто в людному місці? Та насправді все відбувається швидко і тихо. Зловмиснику треба від 10 секунд до 2 хвилин, щоб заволодіти автомобілем. Харківщина в лідерах серед викрадень. За 11 місяців цього року тут було викрадено майже 100 автівок. Більше тільки на Київщині та Одещині. Та беззаперечний лідер – столиця, майже 500. Поліція повернула власникам половину. Найчастіше викрадають Тойоти, Лексуси, Хюндаї, Кія та Мазди. Злодії вимагають у власника викуп за повернення авто, перепродають або розбирають на запчастини. Більше популярним є все ж таки перебиття номеру кузова і випуск цього автомобіля в експлуатацію вже з підробленим номером. Крадії використовують GSM-станції, сканерами считують код сигналізації, вудками перехоплюють сигнал з безконтактного ключа. Обладнання зломщиків коштує десятки тисяч доларів, та гроші швидко повертаються з першим викраденим авто. А 100% захисту автомобіля від угону не існує. Наша задача, як інсталяторів, це создати максимальні труднощі угонщику, забрати у нього максимальне кількість часу і заставити його бросити машину. Найпростіші способи – поставити блок на коробку передач, встановити імобілайзер, який не дозволяє руху авто, та пошуковий маячок. Воно дозволяє потім знайти машину, навіть спустя великий період часу, коли вона вже була заглушена GSM-ом. Ще один захист – радіомітки. Якщо авто викрали, а мітка лишилася у власника, машина зупиниться. Та найнадійніші охоронні системи коштують від $1000. Це комплекси, які забезпечують обмін інформацією між автомобілем та смартфоном власника. Відбувається зробка системи, вона видає нам інформацію, історія подій, тривога. Якщо зараз автомобіль почне рухатися, так як у нього блокування в час рухання, він просто заглохне і залишиться стояти на тому місці, де він стояв. Та якщо коштів немає, а за машину болить серце, можна скористатися старим дідівським способом – викрутити акумулятор. І хоча це морока, навряд у зловмисників буде з собою такий же запасний. Тетяна Доцяк, Ігор Тамбів. Факти ICTV.